Не припиняє ворог тероризувати Нікопольщину. Вночі рашисти вдарили по району з важкої артилерії. Під прицілом опинились дві громади – Марганецька та Червоногригорівська. Туди прилетіло щонайменше 15 снарядів. На щастя, людей не зачепило. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівці по Нівеччині з півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулося без атак.